цій залі не надто багато голосів, які не погоджуються з інтенціями постійно сказаними про і президента, і нашу команду, всю і вся. Як і в цьому місті? Неправда. Насправді, історія в тому, що коли ти говориш і розповідаєш деталі, і розказуєш реальності, а не міфи, які постійно вішають як лапшу на вуха численні політикани, то, правда, це ж таки цікава лів'яна. Ви не повірите. Але якщо ми говоримо ситуацію з Зеленським і тим, що він як людина трансформується, я вам скажу просто з життя. У мене в житті є багато людей, яких я зустрів, коли приїхав на Майдан, і потім приїхав на Донбас як журналіст. І я бачив людей, які жили одним життям, а потім почалися ці всі події, і вони зрозуміли, що певні фолгеми, які їм давали, вони неправдою. Я ріс у Львові. Мені розказували дитинство, що Росія – ворог, що Росія – зло і так далі. Це я все чув, це я все знав, з молоком матері вбирав. А там… Знову ж таки, люди жили життям надто ближчим до Росії. Там дійсно була реальність того братнього народу, як вони будували всі ці роки з участю України в СРСР. Потім сталася війна, потім сталося те, що Крим вирішили відтяпати в самий момент, коли Україна була тяжкість, і домінанта тих всіх людей, від моєї дружини, яка є з Донецька, до президента Зеленського, не зрозуміли, як це країна, яка стільки всього нібито позиціонує як братнє, те все, братнє інше, щоб зрозуміти те, що сталося для нас ні для кого. Перше. Друге. Якщо ми говоримо про війну, то це взагалі перевернуло все і вся. Дуже багато людей на Сході, яких я бачив, про яких колись в ефірі моєму з паном Дозовим, він казав, що вони там вдягнуть прапор український, ходять по вулицях як герої. Насправді, дійсно, той момент таке зробити, це було героїзмом. Дуже багато людей, які дійсно жили життям зовсім іншим до війни, перемінили все і вся. Тому що Росія показала свою справжню натуру, про яку мені казали у Львові, коли я ріс. Тому говорити, що Зеленський міняється, це не є проблемою. Це реальність того, що Україна бачить чітко, крок за кроком, реальність Росії, яку ви і я, львів'яни, чудово розуміємо, але Україна починає розуміти з плином того часу, в якому Росія вбиває з кожним днем більше наших солдат на Сході.